90-річчя Ігор Олещук святкує з рідними та друзями. Про свою юність згадує так. Пам'ятаю польську окупацію, пам'ятаю першу більшовицьку окупацію, німецьку окупацію. Ну і добре пам'ятаю боротьбу УНУПА проти більшовицької влади в 44-му році. Ну і ви знаєте, вся наша молодь, творча молодь, яка була начитана, яка походила з цікавих сімей, майже всі входили, допомагали підпіллі. У підпіллі були його брати та сестри, розповідає Ігор Олещук. Підлітком він вступив в ОУН, мав псевдогрушка. Його завданням було писати звіти, за це його й заарештували. Про свій вибір, каже, не шкодує. Я вважаю, що в той час інакше не можна було. Боролися всі на моїх очах. В моєму селі семеро двоєрідних братів і сестер сиділи в Криївках і боролися. Одна застрілилась в Криївці, одна відсиділа тюрму. Розумієте, я вже про жінок не буду говорити про мужчин, а мужчини тим більше стрілялись. І я бачив ті всі жертви, тому моя маленька жертва, що я попав на 25 років, я теж її переніс з таким, ну, з нормальною видержкою. Заслання в Сибір пережила й дружина Ігоря Надія Олещук. Тоді, каже, була дитиною. З чоловіком познайомилася на Тернопільщині. Подружжя разом вже 58 років. Мене малою, ще маючи 3 років, вивезли в Сибір і родину мою. Батька швидше арештували на декілька місяців. А я, мама, бабця і дідуню 6 років були в Казахстанах, в Сибірі. От. Ну, я вже повернулася на Україну, мені було 9 років. Моя біографія подібна до нього. І в нас погляди однакові, у нас немає ніяких розбіжностей. В Ігоря Олещука 3 синів та 8 внуків. Найстарший син Тарас живе у Львові. Про батька говорить так. Небайдужий і дуже неспокійний. То добре пам'ятаю ще той час, коли батько був ще на обліку у тодішній совєтській міліції. І як мінімум раз в тиждень чи там раз в 2 тижні в нас приходив міліціянт, який дивився, де він є, що він робить і так далі. От. Але він завжди був оптиміст і завжди дуже любив працювати, розумієте? От. Я думаю, що ви бачите, що дотепер ця людина також лишилася ще достатньо активною. Привітали Ігоря Олещука і представники влади. Зокрема, він отримав подяку від облдержадміністрації за патріотизм та збереження історичної пам'яті. Ігор Олещук – старший науковий співробітник Тернопільського історико-меморіального музею політв'язнів. Тут працює вже 25 років, проводить екскурсії та розповідає про УНУПА. Музей створений в колишньому слідчому ізоляторі КДБ. В одній з цих камер був ув'язнений і Ігор Олещук. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.